Так, струнний ансамбль Франківської обласної філармонії «Кватро Корде» традиційно відкрив новий сезон благодійного проєкту «На шапку». Щоб підтримати маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні Івано-Франківська, щочетверга у середмісті відбуватимуться виступи місцевих виконавців. Тому що, що би не творилося в країні, чи ковід, чи війна, а дитячий рак не відступає, і він постійно, на превеликий жаль, залишається актуальним. Тому навіть минулого року, коли були такі великі дуже вагання, чи не змінювати мету збору, ми її не змінили, ми продовжували підтримувати дитячу онкогематологію, особливо тому, що в нашій Івано-Франківській обласній лікарні зараз лікуються діти далеко не тільки з Івано-Франківської області. У нас є діти з Миколаєва, з Харкова, з Херсона, тобто з тих місць, де зараз лікуватися взагалі неможливо, самі розуміємо чому. Тому, власне, дитяча онкологія. Дитячий рак виліковний. Він виліковний в 90% випадків. Чи одужає дитина, залежить від вчасної діагностики і від якісно наданої допомоги. Хедлайнером першого концерту є переможець 11-го сезону талант-шоу «Голос країни» Сергій Лазановський. До благодійного проєкту «На шапку», каже співак, долучається з початку його заснування. Разом із своїм бендом вже не вперше беремо участь в такому заході, оскільки в цей важкий час я вважаю, що онкохворі діти потребують теж якомога найбільшої уваги. І такі речі дуже важливі, тому дякую всім організаторам, які долучаються до таких подій. За українською прикметою, якщо паде дощ, це значить на багатство. Я дуже сподіваюся, що за сезон «На шапку» вдасться зібрати дуже хорошу суму, щоб придбати все те, що було задумано. Музичний настрій першого концерту у цьому сезоні, зазначає співак, є як ліричним, так і патріотичним. Звичайно, що сьогодні буде шматочок із моєї програми, яка буде, власне, в цьому концерті, тому багато людей вже знає, що я співаю, і мені дуже подобається, коли люди приходять вже такі заряжені співати разом зі мною. Тому сьогодні 100% буде така родинно-сімейна атмосфера, коли ми всі поспіваємо. У програмі також взяла участь молода співачка з Івано-Франківська Рома Туз. Каже, до благодійного концерту долучається вперше. Особисто в мене також є хворий братик, не на онкологію, але я знаю, як це важко з хворими дітками, і чисто так відгукується, і так само дуже хочеться зробити в такий непростий час щось корисне, і в мене є для цього можливість, я можу співати, і саме цим зібрати певну суму, і це дуже-дуже тішить, тому от я тут зараз. Цьогоріч волонтери мають на меті зібрати 300 тисяч гривень. За них планують придбати спеціальний хірургічний стіл для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Він підходить як для хірургічних операцій, так і для різноманітних маніпуляцій. І його головна перевага – те, що він має рентген-пластини. Тобто на ньому можна ще проводити рентгенівські дослідження для онкодіток. Для цього їм не доведеться їх транспортувати в якісь інші відділення лікарні, завдавати їм якихось зайвих неприємностей, болю і так далі. Це дуже важливе обладнання, поки що його там немає, і в цьому сезоні плануємо на нього зібрати. Всіх охочих долучитися до доброї справи організатори чекають на благодійних концертах, які відбуватимуться на перетині вулиць Вітовського та Лесі Українки щочетверга о 19-й годині. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».